Уже традиційний 20-й міжнародний турнір з волейболу серед чоловіків відбувся цими вихідними. Присвячений пам'яті Івана Шевері, колишнього вчителя Дубівської ЗОШ, тренера з волейболу та збірної України. Змагання пройшли за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Міжнародний турнір з волейболу проводиться з метою, перше, вшанування пам'яті Івана Шевері, тренера з волейболу, збірника України, який, власне, і привів, дав поштовх розвитку волейболу. Учасниками міжнародного турніру стали команди волейболістів з Дубового, Перечина, Ужгорода, Нижньої Апші та Чернівців, а також спортсмени з румунських міст Баямари та Сігет. Маємо 7 команд. І завдячуючи допомозі Василя Васильовича Петьовки, да, це ми мусимо відмітити, бо він суттєво допомагає в розвитку спорту нашого, скажімо, нашого куща, свого виборчого округу. Досить суттєва допомога була і минулого року. Значить, ми проводимо турнір на, скажімо так, на самому вищому рівні, бачите, на рівні міжнародному. Статус міжнародного додали нам ці румунські команди, що приїхали сьогодні. Відкрив волейбольне свято Віктор Шевері, який привітав присутніх та розповів історію заснування спортивного кубка. Учасники вшанували хвилиною мовчання пам'ять Івана Шевері, завдяки якому волейбол здобув популярність у Дубовому. Починаючи з 2007 року, ми запровадили турнір імені Шевері з тої причини, що і мама, і тато в свій час були, захищали честь нашої області, були збірниками України по волейболу. І мама, і тато були кандидатами майстра спорту, майстром спорту. На жаль, так теж помер, але вже 20 років поспіль, без перерв, цей турнір проводиться іменно у нашому селі. Волейбольні змагання проводили за коловою системою. За результатами визначили переможців. Так, третє місце посіла команда з Чернівців, друге – за командою з Нижньої Апщини, і перше з цього року здобула команда з Перечина. Приймаємо участь вдруге на цьому турнірі. У 2015 році зайняли тут перше місце. Минулого року за поважних причин не приймали участь. Команду Дубового ми знаємо багато років, бо ще колись давним-давно Шевері, брати, грали разом з моїм батьком. Батько грав за Головецький район, Шевері представляв Летячівський район. Приємно, що нас сюди запросили, є декілька сильних команд. Про рівень проведення та організацію цього турніру з першого до сьогоднішнього, ювілейного, діляться його учасники. Рівень команд намного більший. З кожним роком появляються у нас нові учасники. Приїжджають до нас люди не лише із Закарпаття, приїжджають до нас команди з Румунії. Сьогодні участвує команда Чернівців. Бойовий дух учасників та налаштування на перемогу тут особливо відчувались. У Дубовому наша команда вдруге. Від гри, звичайно, очікуємо перемоги. Вже вп'яте приїжджаємо, щоб взяти участь у турнірі. Протягом 10 років приїжджаємо до Діброви для участі у різних змаганнях. Звичайно, налаштовані лише на перемогу. Змагання вже стали традицією, тож чекаємо не менш захоплюючих ігор і наступного року.